22 травня в Білгород-Дністровській музичній школі імені Людмили Гінзбург відбувся звітний концерт вихованців закладу. Подібний захід проводять наприкінці навчального року. Адже це гарна можливість підвести підсумки та показати, які знання вони здобули, навчаючись тут. Доброго дня, Україна моя! Доброго дня, наша рідна земля! Доброго дня вам, шановна громада! Діти сьогодні вітають вас радо! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть нас радість і крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе в стінах школи щодня. Розпочав звітній концерт хор старших класів. Вони – лауреати міжнародних, обласних та всеукраїнських конкурсів. Їх імена відомі не тільки в Акермані, а далеко за межами нашої держави. Викладачі та керівництво музичної школи пишаються своїми вихованцями. Це є такий от наш традиційний концерт, в якому ми робимо ітоги прошедшого учебного року. І що можна сказати, що дійсно цей рік для нас став дуже продуктивним. Наші діти становились лауреатами различних і регіональних, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів, що, звісно, дуже почетно для нас. І нам дуже приємно, що наші учні досягають самих високих вершин музикального виконавства. Вихованці музичної школи вражали присутніх як сольними, так і колективними виступами. Класика, джаз, народні співи, саксофон, фортепіано, флейта, скрипка, акордіон, гітара. Юні акерманці виконували різноманітні твори відомих музикантів. Сьогодні, гадаю, якраз буде вчасно, щоб був у вас дійсно чудовий настрій. Упоравшись з ділом, хіба нам не варто зустрітися з танцем, піснею, жартом? Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.